Етсі-магазин. Що робити, коли немає продажів на Етсі? Етсі-магазин – як збільшити продажі? Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. Хочу відповісти на запитання майстра з мого YouTube-каналу. Чи зможете щось порадити, якщо Етсі-магазину рік майже немає продажів? Друзі, в першій частині я хочу зробити відеоогляд своєї статті і вказати на самі головні пункти, які майстер має пройти, якщо в нього немає продажу. А потім майстриня пише картини. В кінці своєї статті та в кінці ж цього відео я надам певні поради для художників. І на прикладі картин ми з вами трішки розглядаємо ситуацію на Etsy. І давайте подумаємо перш за все, коли ви робите аудит Etsy свого магазину, вам потрібно згадати, як загалом працює Etsy. Ось я знайшла на портал Etsy. Наприклад, майстер пише доволі такі дорогі картини, там 200, починаючи з 200 доларів, пише там маслом чи пише акрилом. І якщо ми вивчаємо ринок, ми маємо подивитися, по-перше, якщо загальний ключовий запит, який він має конкуренцію, ми дивимося на ось цю цифру. Дивіться, я написала Paintings і маю ось у видачі майже 3,5 мільйона всіляких різнообразних картин. І от ми дивимося на першу сторінку, а що нам показує Etsy, чому? Тому що Etsy – це маркетплейс, і з тим, що ми йдемо продавати, це одне – це наша проблема. А от що вже купують найбільше на Etsy, то воно є загалом на перших сторінках видачі. Тобто ми з вами, коли пролистаємо видачу по пейнтінгс, по картинам, то ми побачимо, що більшість картин або це принти, або це якісь недорогі малюнки, або це якісь картини, наприклад, будинків, тварин, і вони доволі недорогі. Вони можуть бути маленькі за розмірами, вони можуть бути написані там в іншій техніці, що ви пишете. Я загалом на прикладі, але ви переносите на свій товар, на свій вид товару, що ви продаєте. Ось дивіться, ось у рядку, да, ми з вами дивимося в верхній ряд, картини доволі гарні, але дивимося на їх вартість. Ми з вами хочемо проаналізувати, а по чому ж продаються картини на Etsy, да, видачі на першій сторінці. Дивіться, 25 доларів, 23,99, 59,95, 150 доларів. Тобто ще доволі дорогих картин у видачі, якщо ми пролистаємо всю сторінку без реклами, не звертаючи увагу на рекламу, да, то багато таких картин і немає. Ось якщо ви подивитеся, то на першій сторінці буде у видачі, ну, найбільше більше всього недорогих картин. Тобто ми з вами звертаємо увагу на те, згадуємо, ми прийшли з вами працювати на маркетплейс. А маркетплейс – задача номер один – продавати. І йому, чесно кажучи, чи все одно продавати 1000 принтів, да, чи одну картину. Але якщо вартість, загальна сума продажів 1000 принтів там по 20-30 доларів буде набагато більша, ніж однієї там великої картини чи дорогої картини, то ми з вами побачимо у видачі на першій сторінці і слова «бестселери», і популярний зараз «Popular Now», «бестселер», да? Ми побачимо з вами недорогі вироби. Тобто маркетплейс є маркетплейс. У нього є інші конкуренти, і його задача, якщо людина прийшла, то щоб вона щось купила на цьому маркетплейсі. Друзі, якщо ви хочете зробити швидко аудит свого Etsy-магазину, в мене є і українською, і російською книга «92 помилки на Etsy». Ви можете переглянути це в моєму Etsy-магазину. Є інші послуги, але як ви хочете швидко і по всім-всім пунктам зробити аудит свого Etsy-магазину, загляньте, подивіться на цю книгу і скачайте її, пройдіться там 92 пункти. А зараз ми з вами розглянемо, які помилки, на що потрібно обов'язково звертати увагу в своєму Etsy-магазині та виправляти. Перш за все, ключові слова – теги на Etsy. Усі українські магазини, ми з вами пам'ятаємо, да, із-за війни, яку розпочала Росія, знаходились певний час, всі були відправлені одночасно у відпустку,
А уже з часом ви або вивели свій Etsy-магазин з відпустки, або ще не вивели. А в мене є окреме відео, як виводити, що треба робити, куди нажимати, кому цікаво, подивіться теж. То треба перевіряти ключові слова, теги на Etsy. Це саме час, коли з ними попрацювати. Чому? Тому що ваш певний магазин, певний час, ось як мені деякі майстри теж писали, 3-4 місяці. У мене теж десь деякий період певний, ну, більше, ніж 2 місяці, так точно, був у магазин поза пошуком. І тобто потрібно працювати все спочатку. Якщо ми кажемо про пошукову систему, про вашого магазину, ваших лістингів, не було пошуку, і все, що вами було напрацьовано з цього з SEO роботи, то ви маєте, можна сказати, починати спочатку, коли ви оновлюєте свій магазин з відпустки, і передивитися важливо ті ключові слова та теги на Etsy, у яких у вас були помилки. До чого я веду? Якщо ви будете оновлювати роботу магазина, то передивіться там, де у вас є помилки, можливо, щось змінилося, можливо, зараз ідуть свята, іде осінь зараз на даному етапі, новорічні свята недалеко. Якщо дивитися з точки зору розкрутки ці магазину по ключовим запитам та тегам, то саме час працювати і над святковими тегами, які потрібні навіть і до Хеллоуіну, до Різдва, до Нового року, як ми звикли, то вже потрібно, ну, як загалом на сьогодні доволі активно працювати. Перш за все, що треба перевірити, щоб були продажі. Перевірити свої теги, 13 тегів, як у вас написаний текст, як у вас написаний тайтл, як у вас написаний перший абзац, заголовок в описі товару. Пам'ятайте, що доволі великі тексти, насичені ключовими запитами, насиченими ключові запити – це ті ж самі теги на Etsy. Це синоніми ключові запити, теги, щоб ви розуміли. Якщо у вас є такі тексти, вони доволі великі, то вони продають. Якщо ви оновлюєте тексти, ви оновлюєте перші фото, ви оновлюєте тайтл, ви оновлюєте свої теги, то у вас лістинги стають більш видимими. На цю ж пункт номер два, якщо ви до сих пір, якщо вашому магазину рік, півтора-два, а продажів або дуже рідко, або до сих пір немає, і у вас не заповнена голова сторінка Etsy-магазину, будь ласка, заповніть її. Так, також на своєму прикладі покажу. Друзі, ще раз, я в якомусь відео казала, якщо я пишу дуже багато, то це не від того, що я автор, а це від того, що Etsy-магазин має певні правила продажів і правила розкрутки. Зверніть увагу, подивіться на мій Etsy-магазин. У мене і заповнені announcement, у мене і заповнені дуже важливо під назвою вашого Etsy-магазину написати ті ключові запити, за які ви переймаєтеся, за які ви боретеся у видачі. І так по всім пунктам. Тобто секції, лістинги, навіть самі відгуки, які що коли вони у вас з'являться, апдейт, якщо ви все придивитесь, особливо дуже важливий about і опис, великий доволі цей текст, ваші соціальні мережі, ваші часто задавані питання, які ви будете писати, ви все-все-все пишете і додаєте там ваші ключові запити. Тобто це ви все не просто так пишете, яке у вас там покликання чи бажання написати про ваш цей магазин, а ви це все включаєте з точки зору, заповняєте головну сторінку Etsy-магазину на предмет самих головних тегів по вашому товару. Тобто усі блоки, усі пункти мають містити оцей самий головний ваш тег. Слідуючий пункт, який потрібно новачкам, на мій погляд, обов'язково додержуватись – регулярна робота на Etsy. Будь-який інтернет-магазин вимагає регулярної роботи. SEO-робота з ключовими запитами, тегами в цьому магазині, викладка нових товарів, лістингів має бути доволі частою. Що це дає? Це дає пошуковикам, показує, якщо ви викладаєте нові товари регулярно, підкреслюю, регулярно, то вони звикають у цей час, на цей період, з цим інтервалом заходити в ваш Etsy-магазин, перевіряти його і показувати лістинги вашим потенційним клієнтам. Ось навіщо ось така регулярна робота. А ще, що цікаво, ще раз підкреслюю, та, і чим більше у вас товару, тим частіше у вас будуть люди купувати. А якщо ви в Etsy-магазині працюєте дуже рідко, разово, нерегулярно, ви не маєте продажів, інтернет
інтернет-магазин майже фактично не має оновлень, немає нових продажів, немає нових відгуків, то за цього пошуковики його начебто не помічають. Він невидимий для них, і вони не показують його у видачі потенційним клієнтам. Тобто, звертаю вашу увагу, друзі, ми на маркетплейсі. Маркетплейс – це сторінка в інтернет, величезна сторінка, яка складається в інтернет-просторі з багатьох магазинів конкурентів, інших магазинів. І якщо хтось працює регулярно, якщо у когось з'являються лістинги регулярно, з'являються оновлення, продажі, відгуки, а у вас ні, то просуваються інші магазини. Пам'ятаєте, ми дивилися на першу сторінку у видачі. Маркетплейсу дуже важливо продати кожному клієнту, який перейшов на цей сайт. Вони за це дуже турбуються. Це конкуренція. А за кордоном дуже велика конкуренція на маркетплейсах, і ви пам'ятаєте, да, Даванда та ще один маркетплейс, по-моєму, Artfire, да, як не витримали конкуренції, вони позакривалися. Ось чому робота на маркетплейсі з точки зору продажів іде такою доволі жорсткою. І не дивлячись на те, чи ви робите хендмейд і ви пишете, наприклад, чи розробляєте абсолютно вручну свої товари, чи ви це робите як принт за допомогою машин, умови продажів для тих і для тих людей, вони однакові. Тобто, я розумію прекрасно, що якщо ви робите хендмейд, то ви можете зробити за певний проміжок часу один виріб, а хтось, хто за допомогою машин, може зробити набагато більше. І лістингів у них буде набагато більше. Але не забувайте, що є на Etsy лістинги під замовлення. Під замовлення їх також можна виставити. Можна придумати банерки, можна придумувати різні варіанти, щоб люди просто бачили все більше і більше ваших лістингів з різними наборами тегів. А що ще маю на увазі? Треба перевірити, якщо немає продажів, асортиментну та цінову лінійку в Etsy-магазині. Коли ви заходите на Etsy Marketplace, на Etsy портал, то ви по своєму виробу ви можете подивитися, побачити фільтр. Ану, давайте ми, може, з вами і нажмемо. І подивіться по вашому товару, будуть як рекомендуватися ціни. І ось, коли людина шукає якийсь певний товар, вона може нажати ціни, ось ці на різні види, ну, граничні, можуть бути різні. Тобто, дивіться, ось тут по картинам, да, є ціна до 50 доларів, 50, 200, 200, 250, 250, так більше, кастом. Тобто, якщо ви маєте ціну тільки, наприклад, там 100 доларів за ваші картини чи за ваші вироби, то ви попадаєте тільки у цю смужку. Якщо людина нажме, то вас тут не буде. Якщо людина ось тут нажме, вас тут не буде. До чого я веду? Якщо ви розробляєте асортиментну лінійку для маркетплейсу, то вам потрібно дивитися і сам асортимент, і ціни. А якщо чим ширша асортиментна лінійка і ціни, дешеві, середні, дорогі та дуже дорогі, у вас шансів привабити і отримати є більше клієнтів. А ось вони, коли вже переходять до вашого магазину, то вони можуть побачити різні по ціні товари. Так, що хотіла ще вам сказати? Ще, коли я проводжу і аудити, коли я проводжу консультації на Etsy, я вже стикаюсь, я знаю, що майстри думають з моїми пропозиціями. А я рекомендую майстрам не здешевшувати свої вироби, а подумати, як вони можуть робити менше за об'ємом, просто, ну, за розміром менше вироби. Тобто ідея, маленька картинка, да, 5 на 5 сантиметрів, я зараз отрую, щоб ви розуміли, і картина метр на метр буде коштувати, ну, скажімо, приблизно в одній тій самій техніці писання картини, по різній ціні. Тобто маленька картина буде коштувати дешевше, велика картина буде коштувати дорожче. Але як коли проводжу консультації, дуже часто кажуть мені майстри, а от я люблю робити гарні великі вироби, от я маленький, мені не цікаво робити. Я вас все розумію, але і ваше побажання розумію. Але коли ми з вами гості на чужому маркетплейсі, і коли йде мільйонна конкуренція по кожному виду товара, то і якщо ми хочемо успішно продавати, а не раз у році, не раз у рік, то ми маємо вивчити, а яка
які правили, які зараз, як ідуть продажі на цьому маркетплейсі. І вже звідси, виходячи з цього, ми маємо думати, а що ми з цим можемо зробити, що ми можемо запропонувати і цьому маркетплейсу, та й самим відвідувачам, які ми можемо товари надати для того, щоб конкурувати і бути помітними на цьому маркетплейсі. Якщо ви бажаєте бути успішними, вам треба продивитись, проаналізувати асортиментну та цінову лінійку на Etsy, ціни та що ви не продаєте. Я ще про, на прикладі художника, там ще вам відповім про асортимент. Слідуючий пункт, дуже важливо, запускати акції у своєму Etsy-магазині. Пам'ятаєте наш фільтр, який ми з вами відкрили? І тут в самому верху є фрішипінг, безкоштовна доставка, онсейл, навіть якщо ви покажете розпродаж там акцію на свої лістинги 10%, то вони тут з'являться. Звертаю вашу увагу, якщо у вас є кнопочка в лістингу персоналізація, якщо ви додасте, то тут теж ви у цьому пошуку будете. Ну і бачите, з'явилася віднедавна, загалом я навіть і не помічала раніше, можливо, не звертала уваги. Якщо лістинг – бестселер, можна подивитися вибірку бестселерів. Також надається ось така, ну, скажімо, порада користувачам, що вони можуть побачити, які картини. І ми йдемо з вами далі. Тобто ми запускаємо акції загалом на лістинги. Не тим людям, які в нас придбали, то окремі акції. А акції, коли ви заходите до свого Etsy-магазину і ви бачите, на секундочку, ось, наприклад, ось так буде перечеркнуто, написано 50% в мене, ось на певний лістинг off, менше, а у вас буде 10%, скільки ви можете поставити на даний вид товару. Але в будь-якому випадку, якщо людина там нажме, то вона у видачі, да, по фільтру буде бачити оці файли, які є у вас на розпродажі. Це доволі важливо. Так що обов'язково ось цим користуйтесь, як запуск акцій на різні товари в своєму Etsy-магазині. А що ще важливо, щоб були продажі? Важливо заповнювати лістинг повністю в Etsy-магазині, навіть додаткові опції. Звертаю вашу увагу, по кожному виду товару, коли ви починаєте заповнювати, коли ви додаєте категорію, там з'являються додаткові опції. І кольорова гама, і, наприклад, там розміри, із якого матеріалу зроблено. Якщо ми з вами подивимося, дивіться, то по кожному виду товару в фільтрах ви побачите ось ці додаткові опції. Тобто, на яку оказію воно, на яке свято, чи є рамки, фреймінг, які основні кольори, який основний стиль. Тобто, якщо у вас є лістинг, ви, наприклад, продаєте картину, і у вас оці всі віконця є, вам обов'язково потрібно оце все заповнити. Це поліпшує пошук вашого виробу на Etsy. Ми з вами оце бачимо. Для якої кімнати, будь ласка, відзначайте галочками, якщо у вас оце все є в лістингу. Наприклад, по біжутерії будуть інші ось тут пропозиції, і в самому лістингу для майстра відзначити теж будуть інші пропозиції, як додаткові опції. Що ще важливо? Дуже важливо соціальні мережі та Etsy-магазин. Тобто, якщо ви в соціальних мережах пишете в описі, що ви продаєте за основними ключовими запити вашого Etsy-магазину, тобто основний запит, і ви його додаєте до соціальних мереж, ви його додаєте до постів в соціальних мережах, то такі соціальні мережі допомагають розкручувати та піднімати ваші Etsy-магазини. Ще дуже важливо, коли ви робите пост у Твіттері, Пінтерест, Ютуб та Фейсбук з посиланням на ваш лістинг, який ви щойно опублікували, змінили, тільки на що виставили, то ця робота додає якісних посилань для просування вашого магазину. Такі лістинги скоріше бачать пошуковики, вони до них приходять, індексують, а потім показують вашим клієнтам. Тобто, якщо у вас є навіть Твіттер і там два чоловіка підписані, то ми говоримо не про пошук клієнтів, щоб у вас люди там купили та перейшли, а хоча б про SEO-роботу, важливу SEO-роботу по просуванню свого інтернет-магазину, яку обов'язково треба робити. І особливо після того, якщо у вас магазин був у відпустці, якщо у вас немає ніяких соціальних мереж,
то Twitter, Pinterest – це доволі просто завести і доволі просто з тими соціальними мережами працювати. Вам не потрібно там сидіти, як у Facebook чи Instagram, з усіма переписуватися, і щоб потім в кінці кінців там ваш пост побачило тільки там 3-5, максимум 10% від ваших підписників. У Twitter та Pinterest цього не потрібно. Так що зверніть увагу, будь ласка, на індексацію на соціальні мережі не для того, щоб знайти напряму клієнтів. Це теж можна робити, але не тільки для цього, але й для того, щоб ваш магазин був видимий в інтернет-просторі, на Etsy. Це також дуже важлива робота. Слідуючий пункт – про платну рекламу у вашому Etsy-магазині. Друзі, я новачкам все ж таки не рекомендую це робити платну рекламу. Чому? Тому що якщо у вас в магазині немає за рік-півтора продажів, то у вас частіше всього дуже багато помилок. І якщо ви цих помилок допустилися в лістингах і будете запускати рекламу, і вона буде йти не по тим тегам, то, можливо, у вас буде дуже велике склікування бюджету. Якщо у вас є вільний бюджет, ви можете протестувати, спробувати. Але якщо ви не досягли в моєму розуміння продажів ручною роботою, виставленням лістингів, описами, правильним підбіром тегів, то рекламний бюджет може бути скліканий доволі швидко. Але якщо вам, ви не маєте часу, терпіння, то ви можете спробувати. Але перш за все, якщо є помилки, то перш за все їх потрібно виправити, попрацювати з тайтл, тегами, описом, попрацювати, заповнити цей магазин, додати асортименту правильного, а уже потім запускати платну рекламу. Але вибір ваш. Інколи реклама також допомагає отримати клієнтів, навіть якщо ви не виправили теги. Але це все загалом від того, який у вас товар. Тому що буває така дельта, якщо у вас товар дешевий, а ще час клік за цент доволі такий немаленький по всім видам товарів, то вам стає невигідно. Якщо у вас товар дуже дорогий, наприклад, клік маленький, то це має бути вигідним тоді. І у вас йдуть продажі з реклами, то це дійсно приємно, тоді вигідно майстру. Але перш за все, навіть коли запускаєте рекламу, потрібно переглянути тайтл, теги, опис і заповнення Etsy-магазину. А які можна надати поради майстрам, наприклад, роботи художників, які розпочали продавати картини в Etsy-магазині та не мають продажів? Друзі, зверніть увагу, коли проводжується консультацію, завжди як окремий пункт готую аналіз ринку. Весь зараз не буду по пунктам розказувати, але звертаю увагу вашу на тенденції, тренди, ціни, що найкраще продається, бестселери, по яким цінам у цього виду товару у видачі в Etsy є на перших сторінках. Навіть дивлячись ось базовий, просто оглядом, ми передивляючись з вами, ми навіть по рекламі бачимо, які цінові сегменти затронуті на Etsy навіть у рекламі. Дивіться, дешевий, виходить три дешеві картини і одна дорога рекламується. Якщо ви передивитесь статистику, також подивитесь по своєму виду товару, що є бестселерами, що є по рекламі, іде по яким цінам, по яким видам. Також дуже важливо подивитися, звернути вашу увагу, які види вашого товару зараз купують люди найбільше, що хочуть придбати масово, бо є велика дельта із того, що ви любите робити, і з того, що люди купують зараз. Ви можете робити те і те, от, наприклад, картини. Це маленькі картини, це розмір виробів, середні великі, форма, прямокутна, квадратна, кругла. Також це може бути і по вашому товару. Доволі дуже важливо, пам'ятаєте, ми коли фільтр дивились, кольорова гама, основні кольори, яка кольорова гама зараз популярна, які свята йдуть, що людям потрібно. Якщо ви пишете картини акрилом або маслом у різних техніках, а яка техніка зараз найбільше популярна. І ще це далеко не все, шановні майстри. Я ще, якщо роблю аналіз по картинам, завжди бачу, ось ми з вами листаємо картини, портрети тварин, портрети будинків, так? Портрети домашніх улюбленців, наприклад, собак та котів. От виставлено по собакам ось тільки 18, майже 19 тисяч, по котикам 87 тисяч. Так, а до Петі, секундочку, друзі. Щось мені здавалося, що Dog Paintings було більше.
Ні, все-таки я помилилася. А от Pocket Paintings, дивіться, виставлена конкуренція вища. От ми з вами передивляємося. Ідуть картини доволі різні, різні за способом, як кажуть, нанесення на полотно, як люди пишуть ці картини по-різному, різними там техніками, і ціни абсолютно різні, і розміри різні. Я до чого звертаю вашу увагу? Інколи, наприклад, по певному виду товару, який ви виробляєте, те, що зараз популярно, наприклад, на Еці, може бути для вас зовсім неочікуваним. Тобто, якщо популярні зараз на Еці, наприклад, серед багатьох людей картини, портрети домашніх улюбленців, котів, собак, наприклад, популярні картини ми з вами бачили будинків, так, то ви можете запропонувати свою роботу. Так, також продаються картини і маслом, також продаються великі картини акрілом, різні вироби. І також дуже популярна весільна тематика. Так що ми звертаємо на це, друзі, увагу. Дивимося, що популярно, аналізуємо і робимо висновки для себе, що хочуть зараз на даному етапі купувати у вас люди. І ще звертаємо увагу, які у нас найближчі свята за 2, 3, 4 місяці, півроку. Перш за все, у нас які будуть у нас в США свята. І ми на це звертаємо увагу та також додаємо і описи, і тегів до цього. Друзі, якщо вам потрібна допомога, більше я вам зможу допомогти завдяки своїй консультації на Etsy. Я вам дам посилання, в мене воно перекладене, опис на українську мову. Якщо вам цікаво, то я опис консультації, саму консультацію веду також українською за вимогою російською, якщо ви не розумієте зараз на даному етапі англійською. І якщо вам потрібно підбір або аудит Etsy-лістингів, то також ви можете подивитися, почитати. Я також роблю посилання в своєму Etsy-магазині, ви можете передивитися. Друзі, якщо у вас є запитання, задавайте ваші запитання під цим відео. Буду намагатися їх додавати, записувати моє відео, відповідати. А ще я бажаю вам успіхів та удачі на Etsy у продажі за кордоном. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!